У перший день роботи програми поліцейські провели два заняття з учнями 26-ї школи. З четвертокласниками говорили про правила дорожнього руху. Тут перевіряють, як добре діти знають дорожні знаки. Нам задають різні знаки, такі як пішохідний перехід, аварійна зупинка, стоянка, перша медична допомога. Коли мій тато здавав на права, то він мав книжку, я все її любив перечитувати, по 10-20 разів в день перечитував її, вчитувався, щоб знати всі дорожні знаки. Так поліцейські пояснюють дітям, як правильно переходити дорогу. Один з них в жилеті – пішохід, двоє – автомобілі. Я був пішоходом і я дізнався, що спочатку треба наліво, потім направо, потім ще раз наліво, потім направо, а потім йти. З 11-класниками поліцейські говорили про конфлікти та способи їх вирішення. В кінці показали короткий тематичний мультфільм. Навіть роздали такі цікаві правила поведінки з поліцією. І найкорисніше було, напевно, дізнатися, як розв'язувати конфлікт. І найбільше запам'ятався мені мультик, тому що нам наглядно показали, як можна розв'язувати конфлікт і як не треба його розв'язувати. Дивлячись зараз на наших дітей, дуже багато всяких виникає конфліктних ситуацій між ними. А так, завдяки цим урокам, вони будуть знати, як їх вирішувати. Мета проекту – покращити відносини між дітьми і поліцією та запобігти правопорушенням, повідомила головний інспектор з позашкільної роботи міського управління освіти і науки Ольга Заблоцька. Мета цієї програми – створити якби дружню поліцію, шкільного офіцера поліції, який допоможе молоді, поглибле знання молоді в його правах. І створить безпечне середовище у школі, щоб як молодь, так і батьки, і інші люди, і вчителі знали, що вони в школі захищені. В кожному навчальному закладі від сьогоднішнього дня буде шкільний офіцер, який буде закріплений за цим навчальним закладом і який буде виконувати фактично дві основні функції – це проактивна і реактивна. Проактивна – це коли, наприклад, профілактика, просвіта в кожному класі, а реактивна – це коли вже будуть траплятися, не дай Боже, звичайно, якісь ситуації, і даний офіцер зможе зразу реагувати на цю ситуацію. Марта Журова, Оксана Галіяш. Новини.